Бучу відвідав президент України Володимир Зеленський. У постраждалому містечку глава держави поспілкувався з місцевими жителями, а в коментарі журналістам заявив, що йдеться про геноцид та воєнні злочини. Це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид. Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і бачите, що відбулося. Ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти. Я думаю, що це більше, ніж це є геноцид. Раніше глава держави назвав трагедію в Бучі концентрованим злом, а винні, за його словами, заслуговують лише на смерть. Також Зеленський запропонував відвідати постраждале містечко екс-канцлеру Німеччини Ангелі Меркель та екс-президенту Франції Ніколя Саркозі, щоб побачити, до чого призводить підігравання Росії. Президент наголосив, що 14 років тому на Бухарестському саміті НАТО був шанс забрати Україну із сірої зони. Я запрошую пані Меркель, пана Саркозі відвідати Бучу і побачити, до чого за 14 років призвела політика поступок Росії. Побачити на власні очі закатованих українців і українок. Але ми маємо право говорити про нерішучість, про те, яким був шлях до такої Бучі, до такого Гостомелю, до такого Харкова, до такого Маріуполя. У нас немає нерішучості, у якому би блоці чи поза блоком ми не були. Ми розуміємо одне – ми маємо бути сильними. 14 років тому керівник Росії в Бухаресті сказав західним лідерам, що немає такої країни, як Україна. А ми доводимо, що є така країна, була і буде. Усі винні у злочинах будуть встановлені та внесені до книги катів. Спільно працюватимуть міжнародні фахівці, аби притягнути винних до відповідальності. МЗС, Офіс президента, поліція, СБУ, розвідка та інші структури мають кинути зусилля на пошук та покарання злочинців і катів.